Коли ви підключаєте електропристрій, навряд чи замислюєтесь, звідки береться електроенергія. Проста відповідь – електростанція, яка зазвичай розташована далеко. Але насправді все набагато складніше. Генерація – це лише перший етап у довгому, хоча й майже миттєвому шляху електроенергії від виробництва до споживання. Поведінка електрики не завжди відповідає нашій інтуїції, а це означає, що виклики, пов'язані з будівництвом, експлуатацією та обслуговуванням електромережі, можуть бути складними й навіть непередбачуваними. Багато з цих проблем вирішуються на підстанції, яка на перший погляд здається хаотичною та небезпечною плутаниною проводів і обладнання, але насправді виконує низку критично важливих функцій в енергосистемі. Якщо уявити електромережу простою сукупністю з'єднаних проводів, до яких підключені всі виробники та споживачі електроенергії, це буде дуже далеке від реальності спрощення. Насправді електроенергія проходить через кілька окремих етапів у мережі, яка зазвичай поділяється на три частини. Це виробництво електроенергії, транспортування електрики від централізованих електростанцій до населених пунктів і доставка електроенергії кожному окремому споживачеві. Якщо уявити енергосистему як величезну машину, то підстанції є її вузлами, що з'єднують різні компоненти. Одна з цікавих особливостей нашої електроінфраструктури, що більшість її елементів розташовані відкрито, тому їх може побачити кожен. Спочатку термін підстанція використовували для позначення невеликих електростанцій, які переобладнували для інших цілей. Сьогодні ж це узагальнена назва для об'єктів, що виконують широкий спектр важливих функцій в енергосистемі. Їхня роль залежить від того, які частини електромережі вони з'єднують, а також від типу, кількості та вимог до надійності кінцевих споживачів. Перша і найпростіша з цих функцій – комутація. Загальна структура підстанції передбачає наявність кількох електричних ліній, які називають провідниками, що входять у комплекс. Ці високовольтні провідники з'єднуються з різними елементами обладнання, перш ніж перейти на наступний етап енергомережі. Як вузол мережі, підстанція часто є точкою з'єднання багатьох окремих ліній електропередачі. Це створює резервування, що забезпечує безперебійну роботу навіть у разі виходу з ладу однієї з ліній. Але водночас це додає складності. З'єднання між різними пристроями називаються шинами. Зазвичай це жорсткі повітряні провідники, що проходять вздовж усієї підстанції. Конфігурація шин є критично важливою частиною проєктування будь-якої підстанції, оскільки вона може суттєво впливати на загальну надійність. Як і будь-яке обладнання, підстанції час від часу виходять з ладу або потребують планового обслуговування. Щоб уникнути повного відключення, використовують вимикачі, які дозволяють ізолювати обладнання, передавати навантаження та регулювати потік електроенергії через шини. Це може здатися очевидним, але вмикання та вимикання ліній високої напруги – це набагато складніше, ніж просто натискання вимикача світла. На високих напругах навіть повітря може ставати провідником, тобто навіть при створенні розриву в лінії електрика може продовжувати текти через явище, відоме як електрична дуга. Дугоутворення не тільки зводить нанівець роботу вимикача, а й є вкрай небезпечним, здатним пошкодити обладнання. Тому процес комутації на підстанціях – це ретельно контрольована процедура із застосуванням спеціально розробленого обладнання, що працює на високих напругах. Роз'єднувачі є частиною комутаційної апаратури, яка, крім усього іншого, виконує ще одну важливу функцію на підстанції – захист. Як уже згадувалося, значна частина електроенергетичної інфраструктури розташована у відкритому доступі. Це робить обладнання вразливим до численних загроз – від ударів блискавки та падіння гілок дерев до сильних вітрів і навіть проникнення тварин. Оператори енергосистем щодня стикаються з такими ризиками. Коли в електромережі виникає коротке замикання або інша аварійна ситуація, це може серйозно пошкодити лінію
лінії електропередачі та інше обладнання. Більше того, через складну взаємопов'язаність енергосистеми такі пошкодження можуть спричинити каскадні відмови, що іноді виходять з-під контролю, залишаючи без електропостачання величезні території на години або навіть дні. Багато механізмів захисту від аварій реалізовано саме на підстанціях. Один із найпоширеніших типів пошкоджень – коротке замикання на землю. Воно створює шлях з низьким опором для струму, що призводить до перевантаження ліній електропередачі та обладнання. Найпростіший спосіб захисту від таких ситуацій – запобіжники. Це пристрої, які фізично перегорають при перевищенні певного рівня струму. Запобіжники прості, надійні та майже не потребують обслуговування. Однак вони мають обмеження, вони одноразові і не можуть переривати струм у всіх аварійних ситуаціях. Автоматичні вимикачі, на відміну від запобіжників, виконують ту ж функцію, але мають складніші механізми, що дозволяють реагувати на різні типи пошкоджень. Як і роз'єднувачі, автоматичні вимикачі спроєктовані для безпечного розриву високовольтних кіл без пошкодження. Але як тільки контакти вимикача розходяться, утворюється електрична дуга. Цю дугу потрібно негайно гасити, щоб запобігти пошкодженню вимикача та виникненню небезпечних умов для персоналу. Для цього використовують діелектричні матеріали, які не проводять електрику. Для низьких напруг автоматичні вимикачі розміщують у герметичних контейнерах із вакуумом, що запобігає електричному пробою через повітря між контактами. Для вищих напруг вимикачі зазвичай занурюють у резервуари з непровідним маслом або щільним діелектричним газом. Це дозволяє операторам мережі більш точно контролювати процес переривання струму. Однак не всі пошкодження однакові. У деяких випадках оператори можуть заздалегідь передбачити можливі порушення в мережі та спрацьовувати вимикачі завчасно, щоб уникнути каскадних відмов. Багато пошкоджень є тимчасовими, наприклад, удари блискавки або контакт гілок дерев із лініями електропередачі. Особливий тип автоматичного вимикача Recloser дозволяє переривати струм на короткий час, а потім повторно подавати напругу, щоб перевірити, чи усунуте пошкодження. Реклоузери можуть автоматично вмикати та вимикати лінію кілька разів, перш ніж визначити, що пошкодження є постійним і повністю її відключити. Якщо попит на електроенергію в мережі зростає настільки, що перевищує можливості генерації, підстанції також можуть використовуватися для скидання навантаження. У таких випадках застосовуються графіки відключення, які допомагають знизити загальне споживання електроенергії та уникнути масштабних аварій у мережі. Одна з ключових особливостей електромережі – це робота її різних сегментів на різних рівнях напруги. Напруга – це міра електричного потенціалу, яка приблизно еквівалентна тиску рідини в трубі. На великих електростанціях електроенергія виробляється при відносно низькій напрузі – близько 10-30 кВт. Потім напругу підвищують за допомогою трансформаторів, щоб передавати електроенергію по лініях електропередачі. Використання вищої напруги дозволяє зменшити втрати під час транспортування електроенергії, підвищуючи ефективність, але це значно збільшує ризики. Саме тому повітряні лінії електропередачі розташовують так високо, щоб зменшити ймовірність контакту з деревами чи іншими об'єктами та захистити людей. Однак, коли лінії електропередачі доходять до населених пунктів, утримувати їх на великій висоті стає непрактично. Тому перед розподілом напругу в мережі знижують, знову ж таки за допомогою трансформаторів, розташованих на підстанціях. Трансформатор – це простий, але ефективний пристрій, який працює на основі змінного струму. Він складається з двох сусідніх котушок дроту. Коли напруга в одній котушці змінюється, вона створює магнітне поле, яке індукує напругу в іншій котушці. Найцікавіше в трансформаторах – це залежність напруги від кількості витків у котушках. Індукована напруга пропорційна співвідношенню витків. Наприклад, якщо на стороні передавання трансформатора 1000 витків, а на стороні розподілу 100, то напруга на виході буде в 10 разів меншою. Цей простий, але унікальний принцип дозволяє підвищувати
підвищувати або знижувати напругу залежно від потреби, зберігаючи баланс між безпекою та ефективністю в кожній частині електромережі. Простота трансформаторів – це їхня велика перевага, але водночас вона ускладнює точне регулювання напруги, що виходить з підстанції. Через це багато підстанцій обладнані системами моніторингу та контролю параметрів мережі. Вимірювальні трансформатори – це невеликі трансформатори, які використовуються для вимірювання напруги та струму, а також для живлення систем моніторингу. Через змінні втрати в мережах передавання та розподілу напруга може виходити за допустимі межі. Регулятори напруги – це пристрої з кількома відводами, які дозволяють точно коригувати напругу, що подається на лінії розподілу. Вони можуть підвищувати або знижувати напругу, забезпечуючи її стабільність для споживачів. Якщо придивитися, іноді можна побачити регулятор із показчиком положення відводу. Усе це обладнання потребує регулярного обслуговування, щоб забезпечити надійну та безперебійну роботу електромережі. Остання й найважливіша функція підстанції – це забезпечення безпеки електриків і лінійних робітників під час перевірки, ремонту та заміни обладнання. Підстанції зазвичай є єдиними місцями, де лінії електропередач надвисокої напруги наближаються до землі, тому безпека тут критично важлива. Шинопроводи, що проходять уздовж підстанції, захищені від короткого замикання великими ізоляторами, які запобігають дуговим пробоям на землю. Навіть з'єднання кожного елемента обладнання виконується через вводи. Це спеціальні пристрої, що підтримують безпечну відстань між провідниками під напругою та заземленими металевими корпусами. Деякі підстанції мають великі бетонні стіни, що слугують протипожежними бар'єрами між обладнанням. Усі підстанції побудовані з системою заземлення, що складається з мережі стрижнів і провідників, закопаних під поверхнею. У разі несправності підстанція повинна відводити значну кількість струму в землю, щоб вимикачі спрацьовували якомога швидше. Ця система забезпечує еквіпотенціальність. Це стан, за якого все обладнання на підстанції має однаковий електричний потенціал. Це запобігає появі небезпечних струмів через тіло людини у разі дотику до будь-якого елемента. Також підстанції оточені високими парканами та попереджувальними знаками, щоб запобігти випадковому проникненню сторонніх осіб. У багатьох аспектах енергомережа – це гігантська машина, до якої підключені всі споживачі, що працює в ідеальній синхронізації, а в деяких випадках на рівні всього континенту. Водночас наші потреби в електроенергії значно відрізняються. Коли вона нам потрібна, скільки її потрібно та наскільки надійно вона має постачатися. Потреби науково-дослідного центру та житлового району, військової бази та гольф-клубу, металургійного заводу та боулінг-центру кардинально різняться. Саме тому кожна підстанція спроєктована відповідно до потреб інфраструктури, яку вона забезпечує електроенергією. Зі зростанням розумних мереж, зміною моделей споживання та переходом на відновлювані джерела енергії, керування електроенергетичною інфраструктурою стає все складнішим завданням. Тож підстанції і надалі відіграватимуть ключову роль у стабільній роботі та захисті електромережі.